Великі вікна, щойно пофарбовані стіни та охайна прилегла територія. Так зараз виглядає сімейна амбулаторія по вулиці Брюлова, 6, що у Шевченківському районі. Зараз тут вже завершуються ремонтні роботи. В ході реконструкції утеплили фасад будівлі, полагодили дах та замінили усі комунікації. Після капремонту у медзакладі відкриють дитячу амбулаторію. Вона буде обслуговувати понад 7 тисяч маленьких запоріжців. Крім того, лікування тут зможуть проходити до 20 тисяч дорослих пацієнтів. Это действительно стратегический объект всего этого района. Большая лаборатория, то есть это вот все детское население Шевченковского района, вот второй уровень оказания специализированной помощи будет здесь. Хорошее дело. Оно так расположено удобно, что транспорт тоже. Ну да, развязка. Развязка как нормально раз и перекресток. транспортная, для всех очень удобно. Окрім роботи первинної ланки, у медзакладі передбачено і прийом вузьких спеціалістів для дітей. Для них вже відвели окремі кабінети. З'явиться у стінах закладу і сучасний цифровий рентген для дітлахів. Також тут обладнають лабораторію, кабінет для щеплень та маніпуляційну. Нові меблі і необхідне для роботи обладнання вже чекають налаштування. Кондиционеры повесить на первом этаже не вешали, боялись, чтобы не украли, потому что у нас уже был опыт, когда воровали на 10-20. И светильники. Вот. Вырезку завтра сделаем по воде, договорились наконец-то. Загалом за здоров'ям своїх пацієнтів слідкуватимуть 14 лікарів. Крім того, на базі медзакладу запрацює і денний стаціонар, де зможуть здійснювати необхідні процедури як дорослим, так і малечі. Медики ж зазначають, вже з нетерпінням чекають, коли зможуть стати до роботи. И пациенту хорошо, и работнику. Это очень большую роль играет, в каких условиях ты работаешь. Как ты идешь на работу с удовольствием, в нормальных условиях. Стол, стульчик не шатается. Да. И добавок ко всему еще и обладнание у нас полностью. Табель оснащения для первичной сети у нас 100%. Проте невідкладну допомогу лікарі можуть надати не тільки у стінах медзакладу. Амбулаторія вже на 100% укомплектована автотранспортом. У нас на сегодняшний день 9 автомобилей. Нам достаточно. У нас к амбулатории за взрослой и за детской здесь закреплена машина. Почему? Потому что они обслуживают, у них не только вот микрорайон, у них же еще частный сектор. Володимир Буряк зазначив, що розвиток медичної галузі є одним із ключових завдань для міста. Зокрема, протягом останніх 3 років у обласному центрі реалізується і програма, спрямована на розвиток первинної медицини. Це, перш за все, це медичне обладнання. Друге, це, скажімо, такі надбавки, які невеликі, але ми зробили. І третє, це забезпечення санітарним транспортом цих всіх амбулаторій. Ну, а четверте, це те, що ви тут бачите, це ті ремонти, які ми проводимо у первичних закладах медичної допомоги. Міський голова наголосив, цьогоріч такі ж ремонти проводяться у понад 10 медзакладах Запоріжжя. Усе для того, аби медики мали належні умови праці, а пацієнти проходили лікування у комфортних умовах. Це робиться для того, щоб і у робітників цих медичних закладів були умови праці, ті, які вони, як кажуть, достойні цього. Ну і у пацієнтів також, щоб вони заходили в такі приміщення і, вибачайте, не жахалися зразу того, що тут є, крім того, що людина там захворіла, так ще й умови такі. А от в таких умовах і пацієнт, і медичний працівник, я думаю, буде тут надаватися така достойна медична допомога для жителів Шевченківського району. Підрядник запевняє, зараз усі роботи на об'єкті вже на фінальному етапі. Тож свої двері для запоріжців амбулаторія має відкрити вже наступного місяця. Катерина Ганжа, Владислав Вовчаренко, телеканал ЗЕТ.